Харківщина. 6 місяців окупації. Ось перші години звільнення. Спочатку села. Потім місто Балаклія. Молодці! Молодці! Ми коліну перемагали сьогодні. Дякую вам, дякую. Молилися, щоб ви дослужилися. Наші військові повернули державний прапор на своє законне місце. Тепер синьо-жовтий майорить над Балаклією. 8 вересня! Будьте плаки! Окупанти так бігли, що покидали навіть спальники та особисті речі. А от залишена ними техніка дуже допоможе нашим хлопцям на фронті. Ай, красота. Спали, біжали, навіть спальники не побросали. Все побросали. А так. От на ній ми тепер будемо кататися. Наступальна операція нашої армії на Харківщині триває. За звітом Американського інституту вивчення війни, наступні 72 години буде звільнено стратегічний Куп'янськ. Цьому сприяє висока швидкість просування українських військ та паніка в рядах окупантів. Фото наших бійців на підступах до міста вже ширяться мережею. Є хороші новини на півдні. З'явилося відео українських бійців, котрі піднімають наш прапор у черговому звільненому населеному пункті на Херсонщині. Прапор на пелю. Такий прапор буде висіти в кожному місті та в кожному селі нашої суверенної держави. Не влада. Втім, на Херсонщині продовжуються тяжкі бої. Збройні сили України відкидають окупантів метр за метром. Рашисти мстяться за успіх української армії. Вночі та вдень знову гатили по Харкову. Є жертви серед мирних жителів. Результат останнього обстрілу – 10 поранених, серед них аж 3 дітей. Били по центру міста, поцілили в житлові будинки та дитсадок. Перш за все, це пов'язано, звичайно ж, з нашими успіхами Збройних сил на відповідно території Харківщини, які звільняють велику кількість населених пунктів, виборюють фактично ціною власного життя кожен метр, кожен сантиметр нашої відповідної території. Минулої ночі обстріляли росіяни і центр Слов'янська. Жертв, на щастя, немає. Ніч пройшла неспокійно, знову місто обстріляли. Тримаємось, ми разом, бережіть себе. А в тимчасово окупованому Мелітополі знов було гаряче. Рух супротиву підірвав чергові осередки загарбників та колаборантів. Було знищено 2 штаби. Перший – це штаб Єдиної Росії, який проводив роботу з підготовки до цього фейкового референдуму. І друге – це штаб, який розміщувався безпосередньо в загальноосвітній школі. Там, де рашисти прикривалися нашими дітьми, розгвардійці прикривалися нашими дітьми, також було пошкоджено і цей другий штаб. Ну а тим часом Рада ЄС затвердила повну зупинку угоди про спрощений візовий режим з Росією. Рішення має запрацювати з 12 вересня. Олена Петриченкова, Олександр Коваленко. Новини 11 каналу.